Новий шкільний предмет у деяких закладах замінив аж 5 дисциплін. Тепер у шкільній програмі 10-х класів відсутні хімія, фізика, астрономія, географія та біологія. Замість них в атестаті запишуть лише один предмет – природничі науки. Чи приєднуватися до такого експерименту вирішували керівники навчальних закладів. 10 цього закладів нашого міста дали згоду на впровадження цього експерименту. Природничі науки, такий предмет, започатковується тільки в класах з гуманітарним профілем. Тобто діти, які прийшли в 10 клас, вони знають, що вони не будуть здавати фізику, вони не будуть математику здавати. Основа цих наук буде даватися, але якщо дитина захоче, то вона знайде додаткову, будемо так говорити, репетитора, то вона може підтягнути і здати цей предмет.